Доброго дня всім. Поки дві пари амадинок відсиджують гніздечка кладки, я їх знімати не можу. Можу тільки знімати Ромео, кавалера одинокого. Так що почекаємо пару днів. Може щось буде, може щось не буде. Час покаже. А Ромео тим часом літає, скаче. О, дивиться в вікно. Сьогодні знов погода ніяка. Він дивиться в вікно і тішиться, що він в теплі живе. Має гілячки, має їду. І йому не зимно. В нього все чики-піки.